Друзі, скинув мені сьогодні знайомий скріншот з смс-кою, що типу щотбанк, баланс рівень нулю, карта заблокована, і зверніться ж по номеру телефону. Тому не реагуйте на такі повідомлення, будьте обережні, тому що ну, це звичайні шахраї, які просто хотять легких грошей. Тому будьте обережні, пильні, і якщо до вас от такі смс-ки приходять, направляйте нам, а ми знаємо, що з ними робити. Дякую. І так, да, ледь не забув. Давайте, от зараз я швиденько завантажую відео, допоки один номер вимкнений, інший ще працює. Давайте максимально всіх, хто бачить, ми дзвонимо, текст, ви знаєте, що говорити, так? Дзвонимо і спілкуємось, витрачаємо їх час, хай вони, знову ж таки, потратять час на те, щоб підняти нам настрій, а не вкрасти в когось гроші, друзі. Допоможіть і давайте максимально протелефонуємо, знімаємо це все, і можете викладати, ділитись з людьми, щоб... Отакі от шахраї, в них залишалося якомога менше шансів на те, щоб прибрати до своїх кишень чужі гроші. Дякую. Щодбанк, мене звати Євгеній, чи вам допомогти? Добрий день. Отримав смс-повідомлення про те, що картка там мається заблокуватися, щось таке. Я вас зрозумів. На сьогоднішній день пользуєтесь услугами нашого банка, все вірно? Ну, зарплата там, так. Да. Ну, хорошо. Карта також не утеряна, знаходиться для нас з вами, ні у других третіх ліц. Ні, карта в мене, якби кожен день користуюсь нею. Я вас понял. Хорошо, давайте более детально проверим данную інформацію. Назовіть серійний номер вашої карти для перевірки. Сейчас. Это 16 цифр, да? Да. 41-48. Далее. 54-17. Далее. 64-31. Далее. 31-24. Также обратите внимание под номером карты с левой стороны срок действия вашей карты. То есть на какое число месяца и года ее активировать? 06-21. 06-21. 06-21. Также номер отделения банка, помните, в котором вы получили данный пластиковый держатель? Ну, в смысле номер отделения? То есть там, где вы получали пластиковый держатель? Ну, на него выдавался данный... Ну, на Борщаговке получал, а номер... Ну, номер я не знаю. Номер отделения, ну, я, ну... А от какого у вас карта? Еще раз. От какого банка у вас карта? Ну, а счет банк. Узнали. Ну, не знаю, чи вам чутно було, друзі, чи ні, ну там на задньому фоні сказали, це той же ж. От, ну нічого, у нас ще є номери, ми до них протелефонуємо з інших. Абонент поза зоною обслуговування.